Таня Зінченко, подяка – велика сила. У моєї двоюрідної сестри чомусь не родили абрикоси, а вона була така абрикосна, десь як я. Відрами можемо їсти. Ну, у мене нема дерев, тому я щодо цього чистий споживач, а от у неї сад. Вона сільська красуня, і саду на її красень, чого тільки там нема. Зараз такий агрос, як космос. Я як потраплю в ті кущі, то не зважую ні на ноги, ні на руки, обдерта вся і щаслива. Але аж дихати не можу, бо хочу і порічок, і малини, і груш, а в неї все медове. Ну, от мед навіть в агросі. Тільки абрикоси не родили, щоразу кілька плодів, маленькі, невиразні, ну таке собі. І вона потерпала і скаржилася. Сусід якось каже, може замість абрикосів великі сливи посади. Он, які в тебе сливи, як кабанці, чесне слово. І смак мріє, а не сливи. Я сам скільки разів куштував, то думав, що вони ніби мангові. Люба на нього поглянула так, ніби приготувалася відлупцювати на місці. Я помітила той погляд, а потім запитала, чому вона так розлютилася на сусіда. Начебто вони дружно живуть, товаришують родинами, допомагають один одному. Люблю за це село, за цю спільну толоку і спільні вечері після цього. Бо це не тільки абрикоси, сказала вона. Це моє уподобання, захоплення, мої дерев'яні дітки. І вона назвала багато причин, за що любить три деревця абрикосів. За красу весняного цвітіння. Вони ж першими розцвітають. Ще холодно, а вони вже квітнуть. На них найбільше люблять пташки сідати і співати. Вони дають хороший затінок, і під ними люблять рости тюльпани. І ще 100 причин. І почала дякувати цим деревцям. Я не знаю, чому так, але коли вона почала їм дякувати наперед авансом за все, що бачила і відчувала, вони почали родити. Подяка – велика сила. У Тоні Робінса є гарна цитата. «Змініть свої очікування на вдячність, і ваш світ миттєво зміниться». Дієве твердження і дуже, до речі, приємне.